У Покровську другий день тривають протести. Причина – зволікання з підрахунком голосів. Дійшло навіть до шин і силовиків на гелікоптері. Усі подробиці знають наші журналісти. Кордони поліції, шини, намети та сутички під стінами ОВК – так рахують бюлетені в Покровську Донецької області. Там спостерігачі на дільниці виявили, що кількість порахованих голосів не збігається із цифрами в протоколах виборчих комісій. Люди кажуть, порушення почали фіксувати ще з дня голосування. В день виборів ми наблюдали фальсифікацію на участках непосредственно. Це вброси були, є на відеозапис. Це були вброси вже після того, як сурн на столи бюлетні как бы виложили, просто вот так пачки бросали. Спостерігачі вважають, що членів ОВК підкупили. За попередніми даними, в окрузі переміг кандидат від опозиційної платформи «За життя» Андрій Аксьонов із перевагою в 320 голосів. Та поки що визнати його переможцем офіційно члени комісії не квапляться. У нас різний погляд на життя, але у всіх однакова позиція. Є ж правда, да? Тобто торжество справедливості. Все хотят увидеть результат, который получили. Справедливость должна восторжествовать. Мы приходим, у нас у всех есть протоколы с цифрами, нарушениями, а там сидит и обезьянка. І от ти бійся головою в стіну, не бійся, безполезно. На засідання завели навіть тітушок під виглядом спостерігачів та журналістів. Ми приїхали на ОВК на ранішнє засідання. Були незрозумілі толпи людей спортивного вигляду. Отже, це представники місцевих ОПГ, які підконтрольні меру даного міста Руслану Требушкіну. Зараз так, вони в ОВК, вони в членах ОВК, ну не в членах ОВК, вони там зареєстровані незрозумілими спостерігачами, незрозумілими пресою. І тільки хтось починає обурюватись діями ОВК, відразу йде від них команда, начебто до ОВК, все, на голосування видаляєте його. Втім, члени окружної виборчої комісії відмовились розглядати скарги кандидатів. Отож, ніяких додаткових перерахунків голосів не буде. Кандидати в депутати подали відповідні заяви в поліцію. На території біля ОВК залишаються шини для можливих протестів. Оксана Вовк, подробиці, телеканал «Інтер».